Подивіться, як можна зробити 5 атмосферних локацій за допомогою безкоштовної програми від Epic Games Twinmotion. Вітаю, друзі! Ви на каналі Filmoriz.ua. Перша локація у нас буде океан. Давайте зразу приберемо те, що нам не потрібне. Тепер переходимо в Ambience, гортаємо до самого низу. У нас є океан. Ставимо галочку Enable і дійсно у нас є океан. Видаляємо гори на горизонті, вони нам не потрібні. Знову в Ambience. У нас є Horizon, горизонт. Ставимо галочку горизонт, на горизонті з'являються будівлі. Нам вони не підходять, тому давайте оцей виберемо те, що підходить. Rotation. Міняємо положення, щоб у нас вийшло такий вигляд бухти. Тепер будемо робити берег. Переходимо в Vegetation, Rocks. І в мене є ось таке каміння. Беремо його, перетягаємо на нашу сцену. Занурюємо воду, ну і можна трохи прокрутити ось так. Трошки підтягнемо його сюди. І в мене ще є каміння, перетягаємо його також сюди, занурюємо у воду глибше і трошки віддаляємо, провертаємо ось так, отак. Давайте навіть ще ближче, це буде у нас так говорити про те, що у нас десь тут є берег. Тепер нам на морі не вистачає, звичайно, це корабля. Переходимо в Vehicles, Boats і знаходимо корабель, який би нам підходив. Ну, у мене, наприклад, отакий я вже маю. Можемо його ось так перемістити на море. Все. Човен гойдається на місці. Можна навіть, давайте ми якийсь такий, ось такий, о, дивіться, цей навіть симпатичний. Ось такий човен. Мені як більше подобається. Трошки піднімаємо його, і він вже, давайте отут X, Y. Z ми його отак перемістимо і трошки провернемо. Все, є човен, гойдається, все добре. Переходимо в Appearance і йдемо в самий верх. Тут у нас є час дня. Нам потрібно трошечки, ми зараз давайте зробимо на заході сонця. Бачите, у нас на 18, 19, 20 година. Ось так. І оцим нижнім повзунком ми знаходимо наше сонце. Обертаючи його, ми знаходимо сонце. Тепер в Appearance, нижче, Size – це розмір сонця. Ось наш розмір сонця. Давайте, можливо, трошки раніше зробимо. Ось так. Це причудово. Для того, щоб зробити рендер цієї сцени, ми повинні зайти у Media і перейти на вкладку Sequence. Створюємо і додаємо Sequence. Ось у нас така секвенція, тобто послідовність наших кадрів. І тепер дивіться, нічого не рухається. Чому? Бо воно буде рухатись тільки тоді, коли ми включимо play. Дивіться, ось так. У нас зараз стоїть оце все відео, у нас займе 10 секунд. Давайте ми можемо поставити, наприклад, 20 секунд. Ось 20 секунд. Переходимо на останній кадр. Якщо ви хочете, наприклад, зробити якесь зміщення по кадру, щоб камера трошки пливла, наприклад, або там піднімалася вгору. Ось так ви хочете. Ми повертаємо на останньому кадрі камеру, як ми хочемо, і ставимо плюс. Тепер у нас камера, подивіться, вмикаємо play, і камера потихеньку рухається в тому напрямку, як ми вказали. Тепер нам потрібно зробити фінальний рендеринг, так? Для того, щоб зберегти наше відео, для того, щоб ми могли його використовувати саме як відео. Я окремо зніму для вас відео про те, як робити рендеринг, бо там є багато нюансів, багато особливостей. Зараз обмежимося тим, що є. У нас виставлено Full HD, тобто наш розмір Full HD. І давайте перейдемо, натискаємо Експорт, натискаємо там, де відео, плюс. У нас ось наша сцена, натискаємо її, 30 кадрів, формат MP4, все нас влаштовує. Залишилося тільки натиснути Start Export. Воно вибирає папку, і після того, як ви вибрали папку, воно автоматично почне рендерити цю сцену. З'являється ось таке вікно Exporting і показує, скільки лишилося часу для експортування. Знов-таки нагадую, що в мене потужний комп'ютер, тому часу цей займає, бачите, всього там декілька, 20-30 секунд було на початку. Тобто сцена в 20 секунд рендериться 30 секунд. На менш потужних комп'ютерах це може зайняти більше часу, а може зайняти дуже багато часу.
Це може зайняти, наприклад, 20-секундне відео, може зайняти до години-півтори часу. Не лякайтеся, але ви результат отримаєте абсолютно однаковий, єдине, що це вашого часу. Друга сцена у нас політ над хмарами. Тому для цього нам потрібні хмари. Вмикаємо волюметрик і збільшуємо кількість хмар. Тепер нам треба піднятися над ними. Давайте трохи знизимо, щоб не так довго підніматися. І пришвидшимось трошки. Так, у нас є хмари. Тепер бачите на горизонті ця смужка. Переходимо в Fog, вимикаємо Enable Fog і вона зникає. Так, нам потрібно знайти наше сонце. Ось сонце. Ми його трохи опустимо нижче, щоб воно додало нам такої краси. І не вистачає нам для цього тільки літака. Переходимо в Vehicles, Aircrafts. І в мене є ось такий скачаний літак. Я його зараз сюди і прикручу. Зараз наближу його так, щоб він був тут максимально близько. Отак повернемо його. Ось наш літак. Рухаємося і зробимо таку сцену, наче ми дивимося з ілюмінатора. От у нас крило є. Давайте наблизимося. Все роблю прямо при вас. Ось так крило, ось наша сцена. Все готово. Ми можемо викрутити сонце трохи. І у нас не рухаються хмари. Тому в Ambience нам потрібно встановити залежність від вітру. Заходимо у хмарах, от ось це Distortion і Affected by Wind. Тобто залежність від вітру і максимально викручуємо цей показник. Тепер йдемо у вітер, Wind, збільшуємо швидкість. Ось і все, хмари в нас попливли. Тепер ви всередині літака летите і Direction можна, бачите, міняти напрямок руху хмар. Наприклад, ось так. От у нас вже і видно рух літака. Звичайно ж, сонце можемо підняти, перемістити. Буде тінь у нас по-інакшому падати. Ну все, сцена готова.